Володимир Голоднюк, батько загиблого під час Революції Гідності Устима Голоднюка зі Збаража. Чоловік привіз до музею військову форму свого сина та каску, в яку поцілив снайпер. Вони закупили на 38-му сотню, вона зараз носить його ім'я. Закупили форму Бундес, ви знаєте, що вони з прапорами німецькими були, Бундесвера. І він зразу відпоров нашу українську символіку, це для нього було дуже важливо. Цей блакитний шолом, який є на багатьох фотографіях, як Устима несуть на дерев'яному щиті. Дерев'яний щит политий кров'ю і блакитний шолом, і жовтий, жовто-блакитний ніби так от баф, синій шолом і кров і символізує, що прапор України. Можна так, для мене воно так символом. Ну а це якраз вхідний отвір кулі. Кулі, яка вбила мого Устима. Володимир Голоднюк каже, ці речі є доказами вбивств на Майдані. До виставки вони зберігалися в Генеральній прокуратурі України. Я побоювався за те, що речові докази можуть пропасти, так як пропало їх багато. Тому я під особисті зобов'язання написав заяву, забрав на зберігання. І доставати мені їх важко. Але на цьому річницю я хочу, щоб люди побачили ці речі. Картини свого сина та його дитячі вірші приніс батько наймолодшого героя Небесної Сотні Назарія Войтовича – Юрій Войтович. Чоловік каже, його син загинув 20 лютого 2014 року. Йому було 17. Тут такі невеличкі є копії Назара, віршиків, які він написав десь в 4-5 класі, то він собі писав на таких черновичках, на перерві або під час уроку. І після його загибелі, то ми з жінкою знайшли ті зошити і повиривали ті сторіночки, де з яких вирвали, де яких зробили копію, то його такі є оригінальні, правда, копія його рукопису. І зразу там добре так не роз... Ну, щоб було добре прочитати віршик, то друковано зробили копію. Так само його малюнки, які він малював, любив такі більше козачі. Про козаків малювати, про природу. Багато малюнків його ще осталося в коледжі, де вчився. Так само дуже багато ще його вдома малюнків. Директор музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь каже, виставку, на якій покажуть речі загиблих героїв Небесної Сотні з Тернопільщини, відкриють 19 лютого. Цей день для нас має бути як уроком, не допустити того, так і виховним, наскільки це молоді люди, і не тільки старші там були, віддали життя за Україну. Цей день для нас має бути завжди величним, і ми маємо пам'ятати, що кров, яка віддана за батьківщину, вона не засихає, вона завжди буде в наших серцях. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.